Ось такий невеличкий металевий бокс, який нагадує поштову скриньку, встановили в одному з дворів Дарницького району столиці. Втім, насправді ж це спеціальний пристрій, який вимірює рівень забрудненості повітря у районі. Усі дані він вивантажує в режимі онлайн на спеціальний сайт за допомогою Wi-Fi роутера, який встановлений у сусідньому під'їзді. Зона дихання людини – це 1,5-4 метри. Ось на 4 метри ми розташували станцію. Потрібно війти на сайт «Київ-смарт-сіті», а знайти в ньому моніторинг якості повітря міста Києва. Ось можете подивитися, ми активуємо будь-яку з них. І можемо, от вона написана адреса, де встановлена датчик Солом'янська площа. І на ній ми можемо побачити ті шкідливі, там вона далі показує, ті шкідливі речовини, які там є кожні 10 хвилин. Можете бачити, ось викиди. Всі викиди, які є. Да? Пристрій встановили громадською ініціативою, адже у районі розташовані підприємства, які можуть забруднювати повітря. Дарницький район страждає від викидів тих підприємств, які знаходяться поруч. Це і завод «Енергія», Дарницький ТЕЦ, її золовідвали, це Бортницька станція «Рації», і «Фанпліт», який теж недалеко знаходиться. Тут ні копійки бюджетних коштів, це меценати, бізнесмени, які надали нам можливість купити це обладнання і його встановити. Якщо ж місцеві мешканці помітять перевищення норм забруднення повітря, можуть звернутися до відповідних органів. Органом, який уповноважений здійснювати державний нагляд у сфері охорони атмосферного повітря, це Держекоінспекція України. Саме туди треба звертатися громадянам. А ми плануємо до кінця року знайти кошти, модернізувати, вийти ще на 15 станцій плюс.